Битевне Гріпі Дуйорн Ханівуд контра опція свята. День добрий, приятелі, з тесним з України. Зв'ятосім відео всіх на моєму каналі, стоберінг за штуальним повтоважним пане М'ятіс. Дісі підземі континовець вашим улюбленим колюмом Битвен Гріпі Дуйорн. А конкретні розважимі конкурента проєкту Ханівуд, а чи то Альоїн Вольф Сектурон Грен вибежеш мил в глядені і зачинаю. Зачинаю конкурента Ханівуд Алін Вольс. Алін Вольс то дармова гра Карцяна, де зе з децентралізованим метавчесвітом, заціляним через Blitzkine, Ethereum, Vax і Binance Smart Chain. Яка з економії обіраса на токена Trillium, Туре є зарумно заавансованим засобом ужитковником з заавансованим функціям DeFi, як ми валютом вже. Тлім захенце науковця до грання в грі, а ужитковниці повинен учасності в зажитцяні. Планіти в метавчесвіці то здецентралізоване автоматичне єдності, так і сонце, якщо має тильйом за посередництвом інтелігентних конкурентів центрального метавчесвіта. Інформація о розкривці і токенах. Розкривки в Alien Vault дозволяє грачам відкриватися розкривчесвіць 2D, відбування планети дубовець Люпо Дзерзиць. Земін виконувати місце і заглембати сен в полікін. Плятен зберігається карти NFT і здобіванці до по дроці. Тлім грачі можуть уміти свої цінжі заробянці, тлімін на окліснюється пленці, аби взмонтиться овлядзін та й планети над іними. А також звінчить свій статус в жажодзяню планету. Кожна планета конкурує з іними і всі мають своє власне DAO. З біком часу грачі Бендон хотіли зискати більше контролю над планетами, а навіть зміниться доставання засіб гри в міру зросту їх скарбця на тлім. А вінц о проєкція Ханівуд. Ханівуд – окрім намажень, турі нідвеці мають в'ясен домін. Грабі скайн піту йорн, в турі можемо заробити монети. Постає на базі зосмусу. Грайфов мінут дзензі заробляє пінянце. На початку не могли увіжити в'яс власним очим, але є то справжній так. Як можемо заробити? Перша опція то заробити купуємо пасіки і пчоли на торговіску, а наступний генеровець доход в реальних пінянцях. Друга опція є заробляння попри свігравання біт в ПВП. А третя опція є то овєлі проще, то заробляння попри обставляння монет соли. Зеспу. Якщо ми вимі озеспола Ханівуд, є то єден і потенційний систем. То професіоналісти, хто вже знає все на своїм праці, а Зеспу склада все з посвінчаних людця, можете побачити пашенс на емоціях вже партнерже і інвестори. Як видать срут партнерів, можна зауважити базу ясне тважа, а міновиця Цосмос, Бітмарт, Окіс, Далтарта і іні. Порівняне Ханівуд і Alien Vault. Alien Vault та гра P2P заробянця, яка в речовесі не є зла, але сідована мамеся не оліпшення. А з колеги Ханівуд поклонив всіся атути міновиця. Можливо заробляння взрядів 5 мінут, стабільна господарка, можливо заробляння гри за собою, умінність, досконалення умінність у місцевих і іниє. Вінник. По порівняно ого проєкту вигла Ханівуд, для того гратулюємо йому з 18. До побачення в наступному межі. Бай-бай.